Друзі, утро починається не з кави. Збираюсь тащу лодку в автівку. Бачите, йде сніг. Ну таке, коротше, не знаю. Друзі, всім привіт. Ми сьогодні виїхали на риболовлю. Я не знаю, це правильне рішення або ні, бо в нас в місті снігу дуже багато. Вон, подивіться, річка. Тут менше снігу. Зараз я вам ставлю в кусок, коли ми виїжджали з дому, ще по темному шурував такий сніг просто. Але ми все одно поїхали, тому що, напевно, це останні рибалки з води, а потім вже буде крига і будемо ловити з неї щуку на жерлиці. До речі, хто не бачив прошлорічні відоси, як монтувати, як ловити, яких гарних щук ми ловили в прошлому році на закриття. Давайте, всі силочки будуть або в описі, або тут в підсказочках. Давайте, погнали, буде цікаво, полетіли. Зараз в човен і гоу! Так, ось наш човник, ось така каша тут перед нами. Але це тільки сніжочок, це не льод, напевно. Зараз побачимо. І річка. Що, друзі, заводимо наш моторчик в таку кашу, бачите. Достали підсос, брали газ, підкачали грушу. І задвигаємо підсос. Трошки від'їжджаємо від берега. Так, друзі, дякуючи підписникам, я знайшов таких от такої розсвітки воблер Rapala BX Swimmer. І ще докупив в магазі ось таких два різні кольори. Тому будемо сьогодні тягати їх. Ну і багато чого іншого. Там все розкажу, покажу. Я думаю, буде цікаво. Ну що, друзі, перший закид. Ми пішли. Такі каші ми йдемо, містами каша, а містами і вода відкрита. Ось прийдемо, ще йдемо. Друзі, є щучка, давай. Така непогана, друзі. Не спиши, зразу не беремо пацакон, бо щука гарна. Подожди, не спиши. Друзі, щука гарна. Десь за краюшек, друзі. За краюшек, зовсім за краюшек. Будь ласочка, не спиши. О! Подимай його, щоб він отак був. Та я віжу. Друзі, подивіться, яка красунечка. Подожди, да, я подиму спочатку щуку, потім ти подимеш пацак. Тихо, вон, смотри, як. Вот така, ну четверка залізна, 200%. Друзі, подивіться, які красунечки клюють. На вулиці сніг шов, а ми отаку красунечку поймали. Ось ріка, ось красунечка. А, четверка залізна. Друзі, у нас йде дощ, ми йдемо далі. Ну, я думаю, четвірочка залізна, гарна щука. Ну, не дуже сильно сопротивлялася. За краюшок взагалі, за краюшок трималася.
ще б трошки, і я думаю, що якщо б вона була, це літня щука і так взяла, то б вона б, скоріш за все, зійшла. Знову на цей вобла рапала синього кольору. Йдемо далі, друзі, дощ такий вже рідяний. Да, до речі, хотів сказати, вода вже 2,9 температура, тому я думаю, що якщо будуть невеличкі морози, то це вже крайня риболовля з човна. А там подивимось, побачимо, як кажуть. Давайте. Не переключайтесь, я думаю, що ми ще щось сьогодні влупимо. Я дощовик, я собі забув, я сижу, у мене штанці вже, коліні вже мокрі. Ну, ми не здаємося, як тормознули випити чайку, з'їсти по бутику. Дощ прекратився. Така, от, бачите, тут у нас місцями такий сніжок на воді. Ой. Ну, будемо продовжувати. Зараз перекусимо, поки нема дощу. І швиденько далі поїдемо. Так, у кого є які питання, пишіть, я відповім. Давайте, буде цікаво. Друзі, ну ось такий, опять йде дощ. Бачите, вон за краю вони такі зі снігу. Ой, все-таки храпала ловить крупну щуку. Що, ми йдемо далі тестити. Друзі, є ще щучка. Нічого вже. Це, друзі, невелика, але все одно є. Не спеши тільки, не спеши. Така десь півтора точно є. Підіймай. Дощик. Дощик, так, може доганяє. Ось така, друзі, бачите? Ну, що ж таке, друзі? Такої підсадки не треба. Бачили, друзі? Воблер більше, ніж вона атакувала. Не зачепилася, вдарилася об нього. Підмотай трошки. Всяка. Батька сіла, вона невеличка. Бачите, пішов начебто виход щуки, але маленької. Ось така, бачите. Ну, вона ось такий вобрав. Апала. Ось така от маленька щучка. Воблер більше, ніж щука. Так, відпускаємо тако. Друзі, ну взагалі ми вже возле машини, машина прогрівається. Зараз будемо швидко здувати лодку. Подивіться, який лівняка пішов. У мене мокре все. Ну от ще йде спина, ще боляє мене, а нижче отут, от, де поясниця, все до трусов мокре, штани наскось мокрі. Ноги мокрі, коротше,
повний треш, але все одно ми щуку піймали, відосик зняли. Дуже хочу вам усім подякувати, що ви мене дивитесь. Друзі, ну і до зустрічі на риболовлі. Не забудьте підписатися. Давайте, всім гарного вечора. Оце треш, оце лівіняка.